Міський голова відсьогодні без радника. На 33-й сесії в ратуші більшістю голосів депутати ліквідували посаду, яку займав Ярослав Гошій. Також розглянули кілька важливих питань. Виконання міського бюджету, цільової програми «Культура Коломиї» та комплексної програми розвитку цивільного захисту населення, надзвичайних ситуацій, природного і техногенного характеру. 33-ю сесію міської ради розпочали із хвилини мовчання за покійним владикою Миколою Сімкайлом. Сьогодні йому могло б виповнитися 61. Далі приступили до порядку денного. Традиційно розпочали із депутатських звернень. На виконання міського бюджету 2013 року в частині використання статутного фонду КП «Коломийводоканал» було передбачені кошти на влаштування каналізаційної мережі по вулиці Огієнка, Лотоцького, Галецька, Довбуша. І там, і той весь мікрорайон. Всі прекрасно знають, що через той мікрорайон протікають багато річок, то є поверхневі води, і знаємо, що то все потім йде в цей водоканал. Пропоную зробити ще один місячник, буде їх не 5, а 6, але не стояти з феном на трасі, не лапати на швидкість, а пройтися по Коломиї і зібрати нормально, навчити автомобілістів паркувати свої автомобілі. А далі почалися суперечки. До трибуни вийшов депутат Любомир Глушков. Не встиг він розпочати, як фракція УНП покинула залу засідань. А питання стосувалося скорочення штату міської ради. Мій брат у структурі відділу інформаційної політики та зв'язків з громадськістю Коломийської міської ради з 1.01.2014 року посаду радника міського голови. Як виявилося, мова йде про відділ інформаційної політики та зв'язків із громадськістю. Наразі радником мера є Ярослав Гошій. Замість цієї посади з 1 січня 2014 року пропонують ввести іншу. Ввести в структуру відділу інформаційної політики та зв'язків з громадськістю міської ради посаду спеціаліста першої категорії з 1.01.2014 року. На всі закиди Ігор Слюзар відповідає, цитуючи закон. Стаття 26 закону про місцеве самоврядування, пункт 5, це виключні компетенції міських рад, затвердження і тільки за пропозиції міського голови загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів, відповідно до типових штатів Кабінету міністрів і так далі. Любомир Глушков каже, ми пропонуємо внести зміни в рамках затвердженої чисельності. Мер звинувачує опозицію у політичному переслідуванні. Мені найбільше подобається, що опозиційні партії, критикуючи всіх в Україні за політичні переслідування, займаються в Коломиї тим самим. Питання поставили на голосування, 27 депутатів висловились «за». Далі мова йшла про те, бути чи не бути у Коломиї індустріальному парку. Якщо наша концепція пройде перший етап, ми будемо включені до державної програми підтримки індустріальних парків. Про виконання бюджету за 9 місяців 2013 року та уточнення до головного фінансового документа міста доповіла начальник профільного управління Ганна Бакай. Шановні депутати, уточнення міського бюджету пройшло за рахунок виділення субвенції з обласного бюджету та додаткової дотації для психічно хворих. Також проведено перерозподіл коштів за рахунок наших власних надходжень і спрямовано їх в основному на заробітну плату. Звичайно, говорили і про гроші. Зокрема, Ігор Слюзар запропонував 235 тисяч гривень зняти з утримання доріг та 110 тисяч із них перенаправити на виплату заробітної плати працівникам позашкільних закладів та на інші витрати. 125 додати на санітарну очистку, а 110 тисяч забрати на заробітну плату позашкільним закладам освіти. Це одразу ж викликало шквал обурень. Коли нова власне покупати навчати, прийдати. Я не кажу, що не треба піти ці гроші, а просто прийдати, то нічого місці Коломиї не буде. Питання виявилося настільки суперечливим, що депутати вирішили голосувати поіменно. Смідзійський Ігор Мирославович. За. Семенюк Михайло Васильович. За. Результат – 22 за, четверо проти, 10 утрималося. Рішення не прийняли. Про хід виконання програми «Культура Коломиї» повинна була доповідати Уляна Мандрусяк. Але оголосили перерву, з якої багато депутатів не повернулося. Ігор Слюзар закрив сесію, пообіцявши призначити наступну уже через 5 днів. Віталія Васильчук, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.